З 10 квітня знайти місце для рибальства затятим любителям непросто. Почався нерест. Як правило, у цей час риба збирається в одному місці, а відтак стає легкою здобиччю браконьєрів. Для рибінспекції весна – найбільш напружена пора. Кількість браконьєрів у цей період суттєво збільшується. У 2013 році інспектори управління виявили та задокументували більше 280 порушень правил любительського та спортивного рибальства. З них 41 порушення грубе з використанням сіток, за яке передбачається штраф у стягненні від 20 до 30 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. 200 порушень по частині 3 статті 85. Це легке порушення, за яке передбачається від 2 до 10 неоподаткованих мінімумів доходу громадян. 40 порушень – це незаконний продаж риби, реалізація, зокрема таранки і свіжовиловленої риби. Працівники Тернопільрибоохорони попереджають про відповідальність за порушення заборони риболовлі під час нересту. По частині 4 від 10 до 20 неоподаткованих мінімумів доходів громадян це люди сплачують тільки за порушення. Далі несуть відповідальність за нанесений збиток державі чи власнику водойми, хто є власником цієї риби. Кожна риба рахується поштучно. Деякі люди ловлять вудочкою, за яке передбачений штраф мінімальний там, але є випадки неподинокі, де зараз збиток від 5 до 10 тисяч. Є декілька людей, по яких зараз порушені справи. Значить, ловив 50 гривень, дали штраф за те, що наніс збиток 5-10 тисяч, 2 тисячі, 1,5 тисячі. Попри загальну заборону, в окремих місцях під час нерестового періоду любительська риболовля дозволена. В принципі, в кожному районі нашої області є ділянки, де дозволено рибалкам-любителям під час нерестової заборони ловити рибу однією вудкою або спінінгом з берега з одним гачком. З переліком місць, де на Тернопільщині можна ловити рибу, можна ознайомитися на сайті Тернопіль рибоохорони.